Ну от окрім сказаного, Андрію, хотіли би почути вашу думку. Дійсно скасована була криміналізація злочину. Тоді це подавалося, наскільки я пам'ятаю, як лібералізація і відкриття пом'якшення взагалі політики державної для бізнесменів, які ведуть от таку зовнішню економічну діяльність, аби не псували їм життя митники, СБУшники і так далі. Тепер вже ми прийшли по суті до іншого моменту цього маятника, який ну от показує тепер, що величезні втрати. Ну от називав пан Мельник, та 13 мільярдів. На вашу думку, чи дійсно може законопроєкт тут покласти якусь основу реальної боротьби? Чи потрібно, може, не знаю, якось коли переатестація ГПУ колись була, було перезавантаження поліції? Може, треба якусь таку люстрацію серед митників влаштувати? Вже ж була, проходили там очищення, в тому числі за часів Нефьодова і так далі. Але я все ж таки думаю, що тут ситуація трошки в іншому. Є декілька ключових моментів. По-перше, от контрабанда це вона фіксує достатньо потужної групи впливу, і в яких зосереджені дуже великі кошти. І ці кошти однозначно будуть направлятися проти того, щоб впроваджувались певні зміни, позитивні зміни, і одним словом, ці контрабандисти будуть боротися за свій заробіток і за можливість заробляти нелегально. Тому легко цей процес не буде відбуватись, аж ніяк. Я так бачу, що ось якраз повернення криміналізації контрабанди, це якраз саме повернення, тому що це не нове в українській політиці і в законодавстві. Тому я і кажу, що повернення криміналізації, воно все ж таки, це як перший крок. Далі мають бути більш чіткі і радикальні дії. Знову ж таки, яким чином це буде відбуватися, на жаль, ми не бачимо. Ніхто не презентує якусь концепцію про те, як буде відбуватись сам процес. Я думаю, що в Офісі Президента і взагалі команда Президента ще над цим думає, як правильно це впровадити. Але є одна така теза, що начебто інсайт про те, що Зеленський десь, мабуть, пару місяців тому ще дав чітку задачу спецслужбам і своїй команді розробити повноцінне перезавантаження от якраз таки питань з прикордонниками, і в нього достатньо потужна воля в тому, щоб якраз таки прикрити ось ці канали нелегального заробітку. Наскільки це правда, я не знаю, гарантувати також не можу, але якщо це правда, то для нас з вами, як для громадян, це звичайно плюс. І є такий ще суттєвий момент, що от ми говоримо про криміналізацію процесу, так, контрабанди, і дуже важливо розуміти, що де тут чи не постраждає від цього білий бізнес? Наскільки він не постраждає? Тому що, якщо ми повернемося до реалій, то от у мене багато знайомих, в тому числі і в родині, так, пов'язано багато з імпортом. Імпортом, експортом в тому числі. То сказати, що зараз змінилася ситуація на кращу сторону, я не можу такого сказати. Навпаки, в чомусь вона і погіршилась. І дійсно є спеціальні люди, які називають цифри про те, скільки ви маєте сплатити за те, щоб заробляти і виробляти тут в Україні. Це ненормально. Допоки така практика буде, вона паралельно буде відбиватися на рейтингах влади. І закінчуючи цю тему, можна чітко говорити про те, що до цього така ситуація була при Порошенко. Зараз вона продовжується при Зеленському. Але питання в тому, чи вистачить у влади волі для того, щоб перекрити мільярдні просто потоки, нелегальні потоки через кордон.